У станиці Луганській урочисто відкрили міст. Переправу на окуповану частину Луганщини бойовики підірвали ще навесні 2015 року. Розпочати відновлення Україна пропонувала неодноразово, однак графік постійно зривався через обстріли з того боку. Домовитися про тишу вдалося на початку цього вересня. Приймати роботу приїхав президент Володимир Зеленський. У станиці Луганській зараз працює наш Олександр Загородний. Більше розпитаємо в нього. Саша, вітаю. Як відбулося це відкриття і коли переправою зможуть активно користуватися місцеві? Вітаю, студія. Насправді люди вже почали користуватися цією переправою. Нам повідомили, що 10 хвилин люди вже пішли по новому мості, і тобто усе працює. Дочекалися. Відкриття відбулося, я навіть не сказав, що це відкриття, без всяких урочистостей. Президент прийшов з охороною, він подивився на відновлений міст. Єдине, що зауважив зразу, що з того боку він побачив дуже багато оцих так званих ЛНРівських прапорів. Він сказав, що з часом і це потрібно прибрати, тому що, ну знаєте, як Україна будувала, а ті вивішують свої прапори. Він сказав, що основний здобуток останнього часу, що в усіх зонах відведення, розведення військ перестали стріляти, не гинуть люди, і це головне. На запитання, чи буде розведення по всій лінії фронту, він сказав, що найближчим часом навряд чи, тому що є багато питань, як він сказав, що є проблемні місця, де просто важко зрозуміти, як відводити війська. Також президент анонсував, що уже 9 грудня він поїде у Париж, де буде зустріч в нормандській четвірці. Він сказав, що буде 4 основних для нього питання. Це звільнення усіх українських заручників, усіх без винятку. Друге, це таке глобальне, серйозне перемир'я. Перемир'я, тобто це тоді, коли взагалі не стріляють. Ну і ще 2 питання. Давайте послухаємо, що сказав президент. Контроль над кордоном. Передача контролю України над кордоном України-Росії. 4 питання – це можливість проведення місцевих виборів на вже території України, а не на тимчасово окупованій території України. Ну і повертаючись до вашого запитання, чи буде легше людям переїжджати на той бік, я переадресую це запитання прес-секретарю Лисичанського прикордонного загону Нелі Доценко. Нелі, скажіть, будь ласка, чи дійсно буде простіше людям? З відкриттям обхідного мосту люди особливо дякували про те, що їм надзвичайно зручніше стало перетинати лінію розмежування. І я вважаю, що таким чином ми ще більше витягнемо звітом з тої території наших людей, дякуючи вже новому мосту, який відремонтували. Дякую. Єдине, що я хочу додати, важлива інформація. Євгена Коростельова, президент, сьогодні посмертно нагородив орденом Богдана Хмельницького. Він сказав, що це герой, і пам'ять про таких людей просто потрібно зберегти. Студія. Про легендарного комбрига ми зараз розкажемо. Поки що це був Олександр Загородний зі станиці Луганської про відкритий міст з України в Україну, поки що окупований.